Вітаю всіх друзів! Сьогодні субота. Я нічого не планував писати. Але вніс корективи у свої суботні плани, тому що прийняв рішення відповісти на низку критичних запитань під моїми відео. Я так розумію, що ці критичні запитання писалися не підписниками каналу, судячи з Хамського або там ніщівного тону цих претензій. Але, ну... Мені немає що приховувати, і більше того, політик повинен знімати будь-які запитання, які висять в повітрі, навіть не озвучені, а тут озвучені запитання. Я почну по порядку з першого. Я лікар, чому я зараз не на фронті, не лікую, не рятую бійців, а ховаюсь по кущах, і отут, от в цих кущах, записую свої відеоблоги. Я одразу хочу сказати, що я не медик, у мене вища медична освіта, я 20 років не практикую, у мене немає навичок. Це перший момент. По-друге, всі мої дані відомі у військкоманті. Те, що я бачу і те, що записано у мене у військовому цьому, тимчасовому посвідченні, ну, якийсь папірчик у мене, я капітан запасу. Не знаю, можливо, навіть уже і там якийсь майор. До мене приходили в березні, в 2014 році, збирали всі дані, я подавав потім ще якісь там на вимогу в 2015 році, по-моєму. Мене ніхто не тривожить, я не проявляю ініціативи. Я хочу пояснити очевидно, чому мене ніхто не тривожить, тому що в мене офіцерське звання, а я вийшов з медицини. Рядовим мене не візьмеш. А офіцером ну, я не можу там, ніким нічим командувати. Тобто, ну, для військомату я ну, не зовсім зручна фігура. Якби я там був молодшим сержантом і мав вищу медичну освіту, то, очевидно, мене могли призвати у якості санітара там, чи фельдшера. Ну, я собі так думаю. Чому я не, ну, не йду в армію? Не беру в руки зброю, я, я себе не вважаю рядовим, я не буду підпорядковуватися нікому. Я можу воювати, вмію вбивати. Для мене це не є проблема, Проблема, але я займаю іншим кіллерством, скажімо так. Е, що стосується, е, чому я не йду добровільно на фронт медиком, ну, я можу піти там, санітаром або фельдшером. Ну, як я бачу життя і, і от, справедливість? Всі, з мого випуску дуже багато моїх однокурсників є офіцерами, військовими медичними офіцерами, полковниками, практично всі полковники. Ну, я, собі не уявляю, я собі не уявляю, як я піду, причому, ну, щоб ми розуміли взагалі, хто переважно пішов в військову медичну академію після цивільного вузу. Ну, м'яко кажучи, це не дуже далекі люди. Не всі, звичайно, але більшість не дуже далекі люди. Ну, я їх не бачив в суботу і в неділю в читальному залі університетської бібліотеки, чи обласної медичної бібліотеки. Не спостерігав так? Я не бачив ніяких їх там успіхів під час навчання. навчання вони полковники тепер уже. І ну, пропозиція мені йти до них працювати, служити санітаром чи фельдшером ну це все одно, що. А чому ви не запропонуєте, щоб оці полковники пішли до мене в студію? От мені потрібна студія, мені потрібні звукорежисери, люди, які там володіють анімацією і взагалі можуть щось там монтувати. І або операторами комп'ютерного набору, розшифровували тексти, писали там супровід. Я всі. Мене критикують. Чому у мене немає під відео там, описання? Ну, це потрібен час. ну от я Вважаю, що ті люди, які там зі мною вчилися, вони б теж мігли, могли піти і мені допомогти. От. Ну Це приблизно така сама пропозиція. Тобто кожен займається тим, чим він може. А Те, що я там ну, сповідую, те я і роблю. У мене дружина медик. А, значить, десь на четвертий день після початку війни телефонує її двоюрідний брат Сталіна з Естонії. Він там живе з сім'єю, з дружиною в Естонії. І просить мене, щоб я вплинув на свою дружину, бо вона пручається, не хоче залишати Вінницю. а Вінниця перших 20 днів, останній був, по-моєму, 16 березня. Ну. ну все таки підлягала на той час інтенсивним ракетним обстрілам. І він пропонував їй ну, місяць, два-три перебути в Талліні на повному пансіоні. Дружина відмовилась там зовсім з інших міркувань, тому що квартиру не хотіла залишати, тому що там третьокурсник син, ну, там ще якісь речі побутові. А я сказав, ну як вона може залишити країну під час війни? Вона медик. А хто буде лікувати людей? Ну, ризики є, звичайно, ракета може влучити навіть в лікарню. Ну, така доля. А Це перший другий момент. Моя дружина там, від 98-го року ну, живиться з бюджетних грошей. Вона лікар і вона. Отримувала бюджетні гроші. Я з 2002, тобто 20 років, ні копійки бюджетних грошей ніколи не взяв з ну в свою кишені. Ніколи. Ні, ні тендри. Я там не приймав участь, як там власне газети. Наприклад, у мене була своя газета. А я завжди вів скромне образ життя, тому що мені потрібно було фінансувати свою політичну діяльність, сайт Трігер. І ну, ми якби заплатили сім'єю за от таку річ. У мене дружина немає навіть закордонного паспорта, ви ніколи не побачите ніяких цих фоточок з відпочинку. У мене немає ні вихідних, ні цих відпусток. Я постійно щось роблю, працюю різними справами, займаюся. І мені потрібні гроші завжди були на боротьбу. Утримання сайту технічне, плюс там ще багато речей і платити інколи літредактором. Ну, дві тисячі доларів на рік їх теж треба десь взяти. Звичайно, можна прогудіти було десь в Туреччині чи в Єгипті. Я собі не міг цього дозволити і завжди всі дуже цікавилися. Я знаю це з моїх ворогів, опонентів, починаючи від Миколи Єфремовича Поліщука. Тому що я їх завжди мочив і критикував, і закінчуючи супруни, іншими, з яких гроші я існую, де я беру. Я просто не витрачаю на розваги гроші. І так, от е, я існую і працюю, от, тому у мене немає ніякого там грізення совісті ніяких. Сумління мене. Не турбує, що я десь зараз не на війні, я не брав бюджетних грошей 20 років. Більше того, я давав бюджет гроші. Я вважаю, що ну треба дати можливість людям себе реалізувати і якось відпрацювати те, що вони отримали протягом 20 років. А жили вони безбідне життя, ті, що зараз полковниками. Служить, в тому числі на фронті. І вони собі не відмовляли в розвах. Я знаю, якийсь образ життя вони ввели. Ну, фу, я проти них просто ніщеброд, Ну, так я нічого не бачу тут взагалі несправедливого. Єдине, я ж кажу, не, не я до них піду санітаром, а вони до мене можуть піти звукооператорами операторами чи е, цими операторами там комп'ютерного набору. Ну, я так бачу. Я думаю, що це ну, достатньо справедливо. От в цій ситуації. Потім це ми поговорили про запитання моєї участі там на фронті і як солдата там, чи як медика. Ну єдине, що я ще можу сказати, що ну, тим, чим я займаюся, несе небезпеку постійно і до війни мене завжди питалися, чи я ще живий до цих пір. А, чи мене ще не пристрелили, це ну, якби на повному серйозі. От, тому ну, діяльність, якою я займаюся, вона теж є небезпечною. Мене в будь-який момент можуть прибрати. Я думаю, що не раз я буду там, чіпляти болючі теми. А, мене постійно просять родичі і там, інші люди, щоб я. Не говорив цього, того, тому що це небезпечно. Кожен в житті має свій рівень небезпеки. Хтось звичайним там є автолюбителем їздить на автомобілі швидко, у нього свій рівень небезпеки. Ну і так далі. Тепер, що стосується. Критичних запитань, багато, до речі, найбільших коментарів під відео, мало в перегляді, там всього 10 тисяч чи 11 тисяч. Що небезпека в нас прийшла не з Галичини, а з від любителів собак зі Сходу. А, і ви навіть собі уявляєте, що мені в месенджер пишуть мої е, прихильники. Це не багато, 10-12 повідомлень, дзвінків і так далі. Я не знав цього, тому що 37 днів я був там, по 2 квітня я був у Києві. А періодично я то в Києві, то в Вінниці зараз. І я не знав взагалі, що тут відбувалося, і відбувається з волонтерством і з цими переселенцями, допомога. Да? До речі, чому я взагалі сторонність волонтерства? Тому що туди тільки війди, то ти не відмиєшся потім ніколи. Це повна. Ну, Дискредитована структура, тому що у нас 90% цієї волонтерської допомоги ну, розкрадається реально. І туди навіть тільки торкнутися. Я, у мене було кілька дзвінків в перші дні війни. Я передресував цих людей на інші там, села, на інших, хто цим займається, і все, і до цього не торкаюсь, тому що потім не відмиюся. Тобі таке припишуть, що, на жаль, у нас більшість людей, які займаються волонтерством, це, ну не буде, не будемо цю тему зачіпати. Тому що є чесні люди, звичайно, я нічого не хочу сказати. І всіх тут вульгарне узагальнення сюди не підходить. Я до питання переселенців. Ну ви собі навіть не я ніколи не думав, що таке у нас тут відбувалося у Вінниці. Значить і центральна Україна, в тому числі до мене приїхала сьогодні вчора. теща, що у внука день народження, розка із порогу розказала ну, просто історію шокуючу в Умані. Зупинилися біженці зі сходу, побули там день-два чи три, і домовлялися, що вони, далі вони там залишають цю хату. Це приватний будинок в Умані, і далі вони кудись рухаються, щоб прийшли там, забрали ключі чи ще щось. Хазяї прийшли, відчинені двері, ніде нічого, нікого нема, Вся хата потрощена, побита і записка фломастером, це вам сволочі за Харків. Щоб ви, це те, що мені розказав. Я був в шоці взагалі. Тобто люди а, переночували, там пожили кілька ночей і днів і розтрощили це все в Умані, тому що вони вважають винними ЗСУ, тому що Харків там боблять і їм там, ну, житло, мабуть, зруйнували чи щось. Щоб ви розуміли ситуацію. Ну і, і вінниць, Вінницькі кейси. Випадки, значить. Переселенці. Пишуть там оголошення туди-сюди, їх зустрічають, селя тут село 2-3 кілометри від Вінниці, Вінницький район. Ну, Зараз це вже Вінниця, тому що громада створена і так далі. Теж так, така приблизно от, подібна ситуація. Приходять господарі там чи хто, застають картину через два дні. Нікого немає, нікого немає нічого не побито, але на візочку залишилося. Бабуся, ну мама їх. Залишили. Просто залишили і все. не спиталися, чи можна залишити, що ви будете з нею робити, і так далі. З собою вони мали собачку і котика. Оцих вони взяли, а маму рідну вони залишили, значить, тут волонтерам, щоб вони, значить, з нею розбиралися. І так далі, і тому подібне, що вони виробляють ну, якби з житлом і з квартирами, і зараз до них ставлення ну, дуже упереджене. І те, що мені сказали, що не просто не хочуть з котиками і з собачками, взагалі їх не хочуть бачити. Це неприємно чути, я знаю. Але нам треба визнати, що є проблема. Зіштовхнулися дві різні культури, дві різні культури, принципово різні. Я не випадково вчора підняв питання внутрішнього чоловіка. Ви можете вирощувати внутрішнього чоловіка. Головне, щоб ним не виявився Олексій Арестович, як збірний образ. Я зараз не хочу вже його ну, так, критикувати його особисто. Я зараз просто ну, змушений використовувати його ім'я як збірний образ, а, тому що чоловік у людини зі Сходу це зовнішня ширма, яка прикриває взагалі. Антигуманість і нелюдяність. Залишити маму паралізовану, а з котом і собачкою поїхати далі по етапу. Розбом... Розтрощити всі в хаті всі меблі і написати це вам за Харків. Ну от в цьому вся суть, розумієте, в чому питання? Ну Є така культура, є така проблема. Ну чого замовчувати? Зіштовхнулися дві цивілізації. Частина з них от, жила разом з нами. Ми навіть не розуміли, хто вони такі, що вони такі. Ну, Зараз це все проявилося, прояснилося і показалося, з'ясувалося. Ну, Тобто, такі закидати мені речі, да, ну, і, тим більше лякати мене там на Фейсбуці, там пишуть, що я грінпісовцем, мене кудись внесуть якісь там списки. І ще там мені буде, і то мені буде, і це мені буде. І я ж знаю, звідки ноги ростуть. Це ж з нашої професури медичної, вони зв'язані з цим всі. Це ну, щоб ви розуміли, да? тобто теж ситуація. Ну, я надихаюся, надихаюся ну, своєю бабцею, так. Ну, моя бабця з Галичини, вона не працювала в колгоспі, тому що в неї відібрали там землю, в неї там було, не знаю, більше 50 гектарів. В моргах 87 чи 8 моргів. І казали, чому ти Йогася, ну, на австрійській манері Івана її звали, не йдеш працювати в Колгосп. А... Вона казала, ну як я можу бути рабом у себе на своїй же землі. Я от так, бо 30 соток їдали городу. Вона жила, мати їй допомагала, 20-30 карбованців відправляла поштою, я якісь посилки пам'ятаю, носив. І так все життя вона прожила і не мала нічого теж з. Ну, Бюджетних грошей. І так тихо померло, і, і все. Ну, і я приблизно такий самий образ життя веду. І закінчую, подякую всім, хто м -м, перерахував гроші і ну, донати на карточку. Деякі суми мене просто приємно вразили. І якщо я так планував. Не вкладатися у форму, тому що я прихильник з міста, от пишу там на якийсь Samsung смартфон за 250 доларів. А, якщо тому що одна людина мені 5 тисяч гривень, ну я скажу так, як є, переказала. Були і по тисячі гривень, що я в принципі не просив. І Для мене це ну якось навіть мені навіть незручно, да і я якось хочу компенсувати цю незручність тим, що о, треба вкласти гроші у покращення картинки і звуку. Я почну зі звуку, тому що оцей все весь мікрофон. Ну я ж пишу всі в професійних студіях. Я питаюсь, мені можуть там купити це через Київ. Мінімальна по тому курсу долара 10 тисяч гривень. А, оцей там мікрофончик, і тут там все, акумулятор а, і шумозахист. До речі, чому я завжди відповідаю, чому я пишу от в таких лісочках? Тому що поглинає вітер по кронах. Тоді якість звуку краще. Не так немає стільки артефактів. От, ну так, да, беру зобов'язання на себе е, покращувати в тому числі і якусь технічну сторону своєї діяльності. Якщо, ну. Буду такі щирі донати мені. Безмежно всім вдячний, звичайно, приємно, там, ну, розчулений. Для мене це ну, несподіванка, тому що ми там по-своєму виходили ситуація. Зараз це дуже до речі, тому що ну, все помінялося. Бізнес зараз Бізнес Бізнес-ангели в серйозних втратах, а іншим зайняті. і ми там викручуємося хто як може. Тому ваша допомога дуже не тільки приємна, але доречна. Всім дуже дякую. Ну, як міг, так і відповів. На неділю, на Великдень, спробую записати щось тривале і таке в домашніх умовах: 40-50 хвилин. Глибоке і серйозне. На все добре, до наступних зустрічей.